Привіт, друзі! Хочу вам показати дуже скрійну, практичну та теплу модель чобітків для дитини від бренду Клібе. Вони йдуть демісезонні, чудово підходять для осені, такої сурової, і весни. Дуже крута моделька, завищена, комфортна, з вагкою для поєднання ось такого цупкого матеріалу і штучної шкіри. Дуже-дуже міцна, комфортна підошва, розрахована для активної ходьби та активних ігор малюка. Ось така крута стильна моделька. Вдало фіксую ніжку з допомогою липучки, гумочок і м'ягесенького язичка. Також дуже комфортно одягати з допомогою замочка з внутрішньої сторони. Всередині йде надзвичайно м'ягесенька, ось така флісова підкладочка. Дуже приємна на дотик, за рахунок цього ніжці буде дуже м'яко і комфортно, і тепло, найголовніше. А ніжка, усилка для ніжки у нас йде з натуральної шкіри та супінатором. Тому ця моделька ортопедична, буде ніжка просто, я б сказала, як в хмаринці. Дуже стильна, комфортна і якісна моделька. Я вважаю, це must-have для осінніх прогулянок. Цю модель, як і багато інших класних речей, ви можете придбати на нашому сайті ilovemommy.com.ua. Перед покупкою не забудьте заглянути у таблицю реальних замірів, аби вдало обрати розмір. А я бажаю вдалого шопінгу разом з iLoveMommy!